Ви дивитесь новини на сьомому. В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю. 37 осіб, 9 з яких діти, отруїлися шаурмою в селищі Авангард Овідіопольського району. Про це стало відомо під час комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в облдержадміністрації. Із попереднім діагнозом гострий гастроентероколіт постраждалих госпіталізували в Одеську клінічну лікарню. З'ясувалося, всі їли шаурму в точці на вулиці Торговій. Місце, де продавали фастфуд, вже закрили. Там виявили безліч порушень санітарного законодавства. До кінця вересня у всіх районах Одеської області перевірять подібні торгові точки. Одразу два зухвалих злочини в один день. 39-річний іноземець декілька разів вистрілив у припаркований на узбіччі траси Київ-Одеса Міцубіші Паджеро. Водій отримав поранення, однак зумів втекти, тож закінчити почати злодій не зміг. Через деякий час чоловік обікрав відділення Нової пошти в Нерубайському. Він вистрілив у стелю та забрав більш ніж 10 тисяч гривень із каси. Зловмисника затримали. Що у себе на батьківщині чоловік вже був засуджений за крадіжки та грабежі. Крім того, він має судимість за участь у масових заворушеннях 2 травня 2014 року в Одесі. На даний час він перебуває на іспитовому терміні. Надавати свідчення за фактом замаху на вбивство та співпрацювати із слідством затриманий відмовився. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. 20 тисяч гривень на трьох. Сьогодні вночі зловмисники обікрали касу розважального центру в Одесі, одягнені в балаклави та погрожуючи чимось схожим на пістолет. Троє молодиків увірвались до закладу. Налякана касирка відразу повідомила до поліції. Співробітники Портофранського відділення поліції спільно із працівниками управління карного розшуку в ході реалізації комплексу оперативно-розшукових заходів заскоєння розбійного нападу затримали трьох мешканців Одеської області. Усім зловмисникам 21 та 22 роки, грабіжникам вручили підозру. Якщо ж вину доведуть, то їм загрожують до 12 років позбавлення волі. Смерч в Болградському районі помітили вчора в день. Явище бачили в полі поблизу села Оксамитне. Місцеві жителі зазначають, нещодавно ця ділянка дороги була оточена лісосмугами. Вони перешкоджали появі таких вихрів. Зараз дерева вирубані, а нові ніхто не садить. Півсотні мітингарів із плакатами виступили проти незаконної, на їхню думку, забудови схилів на 13-й фонтану. Там виявились усі документи. Забудовник має, як мерія продала землю рекреаційної зони, невідомо. На місці подій була і наша знімальна група, вона і розкаже більш. Можемо принести їх там до середини скласти. Йдемте туди. Зараз, подождіть, давайте, ребята, ложіть, ребята. Акт вандалізму чи жага правосуддя? Обурені забудовою місцеві мешканці і небайдужі активісти вийшли на мітинг. Кажуть, на схилах зводити нічого не можна, тим паче 9-поверховий готель. Побоюються, що вже от-от зостануться без зеленої зони, яку засаджували ще їхні батьки. А будинки просто попадають в прірву. Ми хочемо це зупинити, щоб не було оползней. Тому що нам до того, коли ми поговорили з застройщиком самим, через 2 дні нам спалили повністю все, що ми засаджували деревами. Тобто наші дерев'я, наші туї дорогі, да, наша акація, все, що було зверху, нам спалили. Тобто через 2 дні після того, як ми поговорили з застройщиком. Також місцеві стверджують, ця зона рекреаційна, тож у який спосіб територію змогли продати – невідомо. Незрозуміло й те, як в колишньому гаю вирубали всі дерева, каже представник громадської організації «Зелений лист» Владислав Балінський. Ізначально, коли тут удалили дерева, тоді привлекло наше увагу, тому що це відбувається. Ви ж пам'ятаєте, тут була роща, дуже красива, излюблена одеситами. І тоді ж ми побачили, що, виявляється, існує госакт вже на землю.
Но застройщик пошел дальше, и ему в этом очень сильно помогла мэрия. То есть я, насколько понимаю, основной задачей у мэрии была организация здесь дороги, для того, чтобы, в принципе, подороже, так сказать, продать оставшиеся участки. Проте представник забудовника виправдовується. Все офіційно, документи є, а ділянку купили ще у 2005-му на відкритому аукціоні. Обіцяють побудувати і підпірну стіну. Тож до суду готові. Ба більше, усім мешканцям навколишніх будинків пропонували застрахувати їхнє майно. Ті нібито відмовилися. На даному участку ми плануємо, в соответствии з полученими розрешительними документацією, построїти підпірну стіну с дорогой, которая будет состоять более из 200 свай длиной 32 метра, и автомобильную дорогу, после чего планируем реализовать свое право, утвержденное градостроительной инициативой, это строительство комплекса, который мы планируем построить на земельном участке, купленном нами на аукционе в 2005 году. Купили мы его за большие деньги, и уступать жильцам мы как бы не собираемся, у нас все законно. На місці була й поліція. Вони склали відповідні протоколи та прийняли заяви усіх сторін. Тож далі в цій ситуації розбиратиметься слідство. Івана Герасимчук, Олексій Філіпов, 7 канал. Засідання уряду проходитимуть по-новому. Відтепер щоразу після засідання Кабінету міністрів до журналістів виходитимуть ключові спікери, які будуть розказувати про ухвалені рішення. Ми вирішили припинити показуху. Раніше те, що ми спостерігали з вами в інтернеті, це вистави. Ну, ми всі це розуміємо. Вистав більше не буде, але буде відверте, чесне спілкування з пресою і суспільством. Ми будемо намагатися побудувати комунікацію не для того, щоб показати, як багато і важко ми працюємо, а для того, щоб ви розуміли, навіщо ми це робимо і логіку наших дій. Я нагадаю, сьогодні відбулося перше засідання уряду на чолі з Олексієм Гончаруком. Уроки в школах рекомендують скоротити до 35 хвилин, поки не мине спека. З такою пропозицією голова Департаменту освіти та науки міськради Олена Буйневич звернулася до директорів навчальних закладів. В классах одесских школ очень высокая температура, иногда она превышает 30 градусов, особенно после 12 часов дня. Выход из ситуации у нас фактически один, поскольку установить кондиционеры, как мы понимаем, в каждом классе одесской школы невозможно. Во-первых, это достаточно дорого, во-вторых, мы не уверены абсолютно в наших электросетях, выдержат ли они это. Поэтому мы пользуемся, в общем-то, мировой практикой. Навчальну програму компенсують або індивідуальними заняттями, або ущільненням матеріалу. Замість розваг і веселощів, ймовірні травми, антисанітарія та бруд. На розважальний центр «Скайпарк» скарг вже назбиралося чимало. Були тут і гучні скандали. Наша знімальна група вирішила провести свою таємну перевірку. Чим вона закінчилася та в яких умовах відпочиватимуть ваші діти – дивіться далі в сюжеті. Зараз під виглядом звичайних відвідувачів ми піднімемося на третій поверх в торговому центрі «Альтаїровський» в парк розваг «Скайпарк». А допоможе мені в цьому мій таємний агент Стас. Ну що? Поїхали. Потрапляємо всередину. За вхід сплачуємо 170 гривень. Браслет отримує лише Стас. Це означає, що на атракціони може потрапити лише він, а я його супроводжувач. Проте насправді ніхто за нами не стежив. Тож ми із Стасом інспектували всі батути разом. Що побачили? Якби це не було бридко, але ось такими кульками повинні гратися ваші діти на цьому атракціоні. Вони вкриті брудом, волоссям та ще бозна чим. Далі більше. На батутах бачимо нескінченні латки та навіть дві великі дірки. Щоправда, вони щедро закидані двома смужками сигнальної стрічки. Чи дивиться хтось, щоб дитина туди випадково не впала? Ні. Єдиний спостерігач бавиться в ігри на телефоні. Ані мені, ані Стасу такий відпочинок не подобається. Ба більше, він здається небезпечним. Почти всі батути були порвані. Пол був доволі грязний. Ще був закритий вихід пожежний. Ще там
где есть поролоновые кубики, там, где спускаться можно, там маленькая высота, там мало места для кубиков, и там можно, это травма опасна. Мама Стаса теж не в захваті від таких розваг. Каже, ніколи більше не прийде сюди. А от ми повертаємося і вже з камерою. Знаходимо адміністратора, вона виправдовується, мовляв, за дітей відповідальність мають нести батьки. Ви, мабуть, помітили, що у нас є таблички, що ми несемо відповідальність за дітей. За дітей несуть відповідальність у час ігор на нашій території батьки. Та юрист заперечує. Каже, таблички табличками, а відповідальність у разі чого нестиме лише власник парку розваг. На владельце парка лежить презумпція виновності. В случае, если будет причинен вред имуществу, здоровью потребителя, владелец парка обязан его возместить. И только в том случае, если он докажет, что этот вред был причинен не с его вины, тогда он освобождается от ответственности. Тож, чи бавитися з дітьми тут, чи ні, вирішувати вам. Івана Герасимчук, Анастасія Крячко, 7 канал. Одразу три чемпіонські пояси привіз до Одеси український боксер Василь Ломаченко. В бою проти британця Люка Кембела він отримав переконливу перемогу по балах. Чемпіон світу за версією WBA та WBO у легкій вазі додав до своєї колекції ще один титул, який був вакантним. Чемпіон світу за версією WBC. Тепер у Ломаченка незавойованим лишається лише один пояс IBF. За нього та за звання абсолютного чемпіона світу битиметься вже на початку наступного року. Всі емоції, мабуть, я залишив там, тому що вже, в принципі, майже сутки пройшли, тому емоції подостили вже. А так, звісно, рад повернутися додому і не можу дочекатися, коли повернуся в рідний Білгород. Бій з Кембелом спортсмен оцінює на 7 з 10. Каже, його суперник був у гарній фізичній формі, тож завершити нокаутом не вдалося. Хоча нокдаун таки був усього. Експерти нарахували 500 ударів нашого чемпіона. Каждый боксирует так, как позволяет соперник. Просто мне кажется, что люди перестали уже, знаете, на моих соперников смотреть, как на боксеров высококлассных. Все смотрят на них, ну а раз там Ломаченко, значит, ну там без вариантов. У меня парень был олимпийский чемпион. У меня я боксировал в весе, который это не мой родной вес. Там габариты совершенно разные. Поэтому ну, у людей немножко, наверное, все-таки не совсем правильное понятие о том, Як взагалі оцінюється бокс і по яким критеріям? Та загалом, каже спортсмен, поєдинок пройшов за планом і майже без втрат для здоров'я. Зараз він має відновитися після бою та розпочати підготовку до наступного за титул IBF. День міста святкують в Одесі. Їй виповнилося 225 років. Ввечері на усіх очікує святковий гала-концерт. Ну а поки ще світло, на вулицях проходять урочистості. Христина Немченко продовжить. Святкування Дня міста розпочали із традиційного покладання квітів. Почесні громадяни залишили троянди на пам'ятниках Йосипу Дерібасу, Григорію Маразлій, отаману Головатому та Михайлу Воронцову. Це, мабуть, все-таки дань уваження основателям міста, людям, які приложили максимум зусиль, щоб наш міст на протязі багатьох років був таким, який він є. Насправді, це героїчні люди. Це було складніше, ніж освоєння дітей. Дикого Запада, да, в Америке. Поэтому для меня это вот чувство благодарности к этим людям, это пример для нас. А трохи пізніше урочистості розпочалися на Думській площі. Тут підняли прапор міста. Зіграв військовий оркестр. Виступили театрали з історією створення Одеси.
Уважая выгодное положение Каджибея при Чорном морі. А ще відзначили двох одеситів – Дмитра Іоргачова та Валентина Симоненка. Перший – генеральний директор «Одескабель», отримав почесну нагороду одеського міського голови імені Григорія Маразлі. Другий – колишній прем'єр-міністр України та екс-мер Одеси. Офіційно став почесним громадянином міста. Для мене це, прежде всього, як я говорив уже, особо має значення. Я 2/3 життя дав городу Одесі. Получить признання – це особий знак лично для мене. Це з одної сторони, а з іншої сторони, це, як говориться, кредит на будущее. Треба ще більше працювати і думати о том, як підняти нашу Одесу на уровень самих современних городов. Далі святкування продовжилося на Ланжеронівській. На алеї зірок відкрили нові імена українського поета Бориса Нечерди, двох художників Петра Нілуса та Олега Соколова, вченого Олександра Блещунова, артиста Михайла Водяного та режисера Олександра Довженка. Колеги та близькі відомих одеситів отримали свідоцтва про розміщення іменних зірок на алеї. Олександр Петрович починав свій творчий шлях, свою кінематографічну діяльність саме в Одесі. Тут він визначився, що буде великим режисером. Ця табличка буде зберігатися в приймальні голови правління, в нас на Одеській кіностудії. В нас вже там є одна така табличка з минулого року Віри Холодної. Вже ввечері на Потьомкінських сходах відбудеться масштабний гала-концерт із фейерверком. Христина Немченко, Євген Ячменцев, 7 канал. Одеса, друзі, не город, а серце планети Земля. Взной каплі дождя заворот, їй оди поють якоря. Шум моря и цвет акаций венчают влюбленных здесь. Глазастых веселых граций, но в Южной Пальмире не счесть. Одесса стоять будет вечно, улыбка и гордость земли. У синего моря беспечно акации вновь расцвели. 225-річчя Одеси відсвяткували в зоопарку. Його мешканців на честь свята пригостили ласощами, гостям влаштували концерти з конкурсами. Як це було, дивіться у сюжеті Катерини Банкової. Сьогодні такий праздник в честь прекрасного міста Одеси. Ну, я думаю, треба уважати Одесу. Сьогодні день рождения Одеси в зоопарке. Ми заходили в вольєр к лошаді і ще кормили кроликів. І значить, і ловили морських свинок. День рождения Одеси. Найбільш одеський зоопарк. Таке тематичне свято на честь міста влаштували у звіринці. Розпочали із показового годування ведмедів. Клишанових пригостили рибним та фруктовим морозивом. Продовжили гуляння піснями та танцями. В морі тепла вода, і з утра дощ пройшов. І в зоопарку красота, дуже тут добре. Сценарий построен так в виде путешествия по разным континентам, разным странам, с возвращением в Одессу, в одесский зоопарк. Вот и будем, как бы все это построено на том, что в зоопарке есть животные самых-самых разных краев. И, конечно, тут важно показать вот наш одесский колорит. То есть мы празднуем сегодня день рождения Одессы. Також дітям загадували загадки та влаштовували конкурси. Катерина Банкова, Денис Ларко, 7 канал. Ось таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го та у соцмережах. Ну, якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Моя колега Анна Полякова також.